наголошував, що цей форум є одним з найважливіших майданчиків в Україні для обговорення розвитку і перспективи українських Карпат, сьогодні я не буду брати участь в дискусії. Сьогодні буду мати честь нагородити грамотами Верховної Ради тих людей, які долучилися до розвитку регіону, які долучилися до перспективи Карпат. Мені приємно, що це є депутати Львівської обласної ради. Мене з обласною радою Львівською пов'язує багато. Я колись 18 років, коли був перші вибори і Народний рух України виставляв своїх кандидатів, я мав честь бути депутатом Львівської обласної ради. Тоді наймолодший депутат по всій Україні я був. Так починався мій шлях і знайомство з тим, що таке депутатство. Потім мав честь бути заступником голови обласної ради. Ми буквально щойно приїхали з Тустені, заповідника Тустень, куди ми їхали і з представником уряду, і з головою обласної ради. І я згадував ті дні, ще тоді, на початку 2000-х років, коли ми створювали заповідник Тустень, коли і тоді, розуміючи перспективу нашого регіону, ми закладали фундамент і для національного парку, і для заповідників, які зараз функціонують. І тому для мене буде особливою приємністю нагородити депутатів Львівської обласної ради, які долучені до розбудови нашого регіону, грамотами Верховної Ради України. Будь ласка.